Закарпаття та Кошицький край вже багато років є партнерами, які активно співпрацюють у різних галузях. Подібні зустрічі спрямовані на те, аби закріпити партнерство та ще краще вивчити особливості сусідніх міст і країн. Ми хотіли тут представити в нашому салоні, перш за все, наші вироби промислового характеру, харчового, астрономічного, ну і безперечно, і хотіли, щоб це було підтверджено і нашим колоритом народної творчості, декоративно-прикладного мистецтва. Протягом дня в культурпарку представники Закарпаття презентували культуру та туристичні атракції нашого краю, а також продукцію закарпатських підприємців. У рамках заходу закарпатська делегація взяла також участь у словацько-українському бізнесовому форумі. В рамці Днів України є в Кошицях 180 українських. В рамках Днів України в Словаччині 180 українців представляють культуру країни. Крім того, ми організували економічний форум, на якому обговорюється можлива співпраця у галузях інформаційних технологій, будівництва, туризму та енергетики. Українські пісні для мешканців міста Кошиці виконував закарпатський народний хор. Співали і колоритні закарпатські твори. Вечір завершився святковим гала-концертом. Покажемо програму винозбирання, «Червена ружа», де будуть різні національні культури нашого краю. Покажемо єдність етнічних культур, які проживають нас на Закарпатті. У рамках Днів України в Словаччині відбудеться цілий ряд цікавих заходів, до проведення яких, окрім Закарпаття, долучаться делегації з Києва, Одеси, Львова та Кривого Рогу.